Вперше за тисячоліття у Великій Британії народився дикий зубр. Спочатку бізонів розводили тільки в Східній Європі, але в останні роки їх все частіше почали вивільнювати в ліси та заповідники у західноєвропейських країнах. І у вересні цього року, лише через кілька місяців після випуску в дику природу, одна із самок зубра народила теля. Цей зубр став приємною несподіванкою для британських зоологів. Це перша в країні поява на світ представника цього виду в межах програми відновлення. Це самиця. Вона народилася 9 вересня. Для рейнджерів це стало несподіванкою, бо зубри зазвичай приховують свою вагітність. Телятко коло 6 тижнів. Почувається добре і любить бігати. А його матір разом із двома іншими самицями випустили до цього лісу в липні. Привезли з високогір'я Шотландії. Вона вийшла першою, переконалася, що це безпечно для всіх, і дала їм знак. Потім за нею пішли й інші. Трохи попозували перед камерами і попрямували до лісу. Зубри – найбільші і найважчі савці Європи. Їх також називають інженерами-екологами та мегатравоїдними. Вони пастимуться, тертимуться об дерева, валитимуть багато сухостою, а також деякі місцеві види дерев, створюючи галявини, створюючи різноманітніше середовище існування, у якому дика природа може процвітати. Попри те, що зубри важать майже тонну, цей вид вимирає. На них полювали, доки в природі ті не зникли. До 30-х років у Європі диких зубрів не лишилося. 1927. Останнього зубра в дикій природі вбили в 1927 році. І це справді трагедія. Але в зоологічних колекціях залишилося 50 таких тварин, завдяки чому почалася дуже велика й інтенсивна робота з розведення. Сьогодні у світі живе понад 8,5 тисяч європейських зубрів. У найближчі кілька місяців до самичок приєднається самець із Німеччини. Після цього, як очікують, ці тварини розмножаться і створять стадо. Нині вони можуть вільно пересуватися на 50 гектарах землі. Але проєкт розвивається і ця площа значно збільшиться.